Привіт, ми з України, з вами Олександр Вельмошко, і зараз йде вже 130-й день Великої Вітчизняної війни українського народу проти російських загарбників 3 липня. Сьогодні головна наша увага на подіях в Одеській області і на морі, і це не випадково. Після того, як росіян погнали з острова Зміїний, а Одеську область таким чином було повністю звільнено від окупантів, там продовжуються активні дії обох сторін. Виявилося, що росіяни втекли з острова, кинувши частину своєї техніки на причалі та біля нього. Скоріш за все, вони хотіли її евакуювати, але не змогли, оскільки острів у блокаді, і жодне велике судно чи корабель ворога туди підійти не може. При цьому росіяни намагалися евакуювати свій гарнізон вертольотами і втратили при цьому 1К-52. На ось цих кадрах, зроблених росіянами під час евакуації, видно і вертольоти, і руйнування, і пожежі на Зміїному. Саме тому вже ввечері 30 червня росіяни здійснили повітряний наліт на Зміїний. З літаків Су-30 на острів скинули фосфорні бомби. А 2 липня стало відомо, що черговий наліт на Зміїний здійснили вже Збройні сили України. І все те, що росіяни залишили біля причалу і не змогли вивезти, було знищено. Це були реактивна система залпового вогню «Торнадо-Г», 3 вантажівки, склади палива та боєприпасів. Все це отримало заслужену кару від «Байрактару» і або згоріло, або вибухнуло. На черговій серії космічних знімків, зроблених 2 липня, ми можемо побачити острів Зміїний після цих ударів з руйнуваннями. Після цього росіяни декілька разів обстрілювали Одеську область. Так, увечері 1 липня було збито, випущено з винищувача ракету Х-31. А вчора ввечері, 2 липня, російська ракета знову влучила у приморську базу відпочинку на півдні Одеської області, зруйнувавши якийсь сарай. До речі, сьогодні перша неділя липня, і це День військово-морських сил України. І тому слід коротко підвести підсумки війни на морі. Незважаючи на величезну перевагу у кількості кораблів, літаків, берегових ракетних комплексів, у війні на морі російський флот зазнав повної поразки. І ось чому. Чорноморський флот Росії не зміг провести ані висадку стратегічного чи тактичного десанту до Одеської області, не зміг утримати захоплений острів Зміїний, не зміг знищити ВМС України. Натомість росіяни зазнали суттєвих втрат, і це у першу чергу ракетний крейсер «Москва», десантний корабель «Саратов», декілька знищених малих одиниць флоту. Під тиском наявних у України протикорабельних ракет російський флот відступив від берегів Одеської області до берегів Криму і фактично усунувся від виконання будь-яких задач у прилеглій до Одеської області північно-західній акваторії Чорного моря. Єдине, що можуть зараз робити росіяни, це обстрілювати з кораблів ракетами українські міста або і робити це з великої відстані або з акваторії біля Криму, де вони користуються прикриттям берегової протиповітряної оборони та живим щитом у вигляді цивільних суден. Втім, росіяни завдали українським військово-морським силам певних втрат, які, однак, не вплинули на загальний хід бойових дій. І це тому, що ВМС України ще до початку війни не мали жодного корабля з ударним озброєнням чи системами протиповітряної оборони великого радіусу дії. І тому основна ударна частина ВМС України зараз – це берегові протикорабельні ракетні комплекси «Нептун» і «Гарпун». Тому зараз на морі склалася патова ситуація. Росіяни відступили від нашого узбережжя і не здатні його атакувати. Але ВМС України поки що не мають можливості розвинути досягнені успіхи, вийти у море та знищити російський флот якраз через відсутність ударних кораблів. Але ця ситуація зміниться приблизно тоді, коли буде звільнено Херсон. Адже звідти, за географічними умовами, буде якраз така відстань, яка дозволить завдавати ракетні удари по російським кораблям прямо у Севастополі, щоб знищити російський флот у його базі, як це з ним найчастіше і траплялося ще з часів Кримської війни. Ми пам'ятаємо про тодішнє самозатоплення всього російського флоту у Севастополі. Потім у 1904 році більшу частину російського флоту на Тихому океані японці знищили прямо у його базі, обложеному Порт-Артурі. А згодом у Другій світовій війні радянський флот також у обложеному Севастополі зазнав великих втрат. Те ж саме відбувалося і у радянських базах на Балтійському морі. Німці знищували радянські кораблі у базах артилерією та авіацією.
Тому слід чекати, що дуже скоро російський флот на Чорному морі зазнає не просто стратегічної поразки від немаючих великих кораблів ВМС України, а буде просто знищений завдяки злагодженій роботі всіх видів озброєння ВСУ – і ракет, і авіації, і безпілотників, і згодом атак з моря. І тому росіянам просто зараз буде простіше та раціональніше зробити ось що – це якнайшвидше самим затопити свої кораблі, щоб навіть не чекати, поки їх знищать. На цьому кажемо до побачення. З вами був Олександр Вельмошко. Підписуйтесь на наш канал та підтримайте незалежну журналістику в незалежній Україні. Половину зібраних нами разом коштів ми відправляємо на закупівлю озброєння для нашої армії. Слава Україні!